по Калинівському ринку. Зустріч була. Я вчора вже зустрічався з частиною трудового колективу, враховуючи, що там 500 чоловік в загальному, зустрітися одночасно з усіма немає змоги, тому що вони працюють там в певний період. Вчора з частиною трудового колективу збирався і послухав і думку тих, хто приходив і скаржилися на те, що може відбутися, почув думку і в їхню адресу від працівників, що вони робили, чим займалися, і чому тепер вони мають там відповідати. Тому це робоче питання, я пояснив і тим, хто приходив сюди, це приходили керівники секторів, і пояснив вчора трудовому колективу, всі, хто працював чесно, хто не був замішаний в схемах, які там відбувалися, значить, вони будуть працювати і далі. А до кого є претензії, хто фігурує в матеріалах комісії, то йому прийдеться відповідати, виходячи від розміру завданих збитків. Тому це робоче питання, я розумію, що люди хвилюються, хвилювалося відносно того, чи будуть скорочення, тому що там відбулася цікава річ, збільшили штат в кінці наступного року на 17 чоловік під майбутню територію, збільшили штат і охоронців, і прибиральників, крім того, найняли приватну фірму, яка охороняла, за яку заплатили 150 тисяч, територію, з якої не було поступлень ні в бюджет міста, ні на підприємство, ні одної копійки. От. Тобто це ми говоримо про те, що от багато тут говорять, за що конкретно, чи були якісь там кримінальні порушення. І ми не можемо говорити про якісь кримінальні порушення, на це є відповідні органи. Керівник звільнений за рекомендацією комісії за неефективне управління. Тому що 150 тисяч були потрачені даремно, вони не принесли. Я розумію так, і щоб там організували стоянку, щось було, і зібрали в бюджет підприємства 600 тисяч, а 150 заплатили приватній охоронній структурі, при цьому маючи навіть, не забувайте, своя охорона є. От. Тоді керівник міг би пояснити, да, я залучив приватників, ось ефект. Насправді ефекту не було. Зрозуміло, що 6 магазинів, які 2 роки давали відповідну виручку, ті, хто торгував, називають прізвище, кому давали, ці гроші до каси не доходили. Зрозуміло, що теж поки що крайні не знають, хто це все організував. От, але за це все треба відповідати. Ну і багато більш, може, дрібних питань, але все рівно вони є.